У студії Українського радіо Миколаєва Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про освітні втрати через війну. Тривале онлайн-навчання призвело до певного зниження рівня знань учнів. Тож зараз в пріоритеті Міністерства освіти України максимальне повернення дітей до учнього навчання. Більше інформації за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM, Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні середа, 7 серпня, 896-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Через війну більшість навчальних закладів Миколаївщини змінили формат роботи. Звісно, онлайн-навчання було і до лютого 2022 року. Це передбачалося, зокрема, карантинними обмеженнями під час пандемії ковіду. У деякій мірі цей досвід допоміг утримати контрольованість в системі освіти на початку повномасштабного вторгнення. Та є, так би мовити, і негативні наслідки тривалого онлайн-навчання. Йдеться про освітні втрати. Це коли, наприклад, учні 8 класу мають знання на рівні 6 класу. Про це 1 серпня на брифінгу розповів міністр освіти і науки України Оксан Лісовий під час візиту до Миколаєва. Далі пряма мова. Сьогодні ми оцінюємо освітні втрати за всіми світовими дослідженнями. Зокрема, є таке авторитетне дослідження міжнародна, як ПІСА, яка проводиться організацією економічного співробітництва і розвитку. Вона сьогодні констатує, це дослідження констатує освітні втрати, академічні освітні втрати на рівні 1,5-2,5 роки відставання від освітніх програм. Але це не єдина проблема. Тривале перебування наших дітей в онлайн-освіті призвело до академічних втрат, і сьогодні вони ще більше, тому що ті результати дослідження, які я тільки що згадав, це результати дослідження 22-го року. Тому сьогодні академічні втрати ще більші освітні. Але та ж сама організація економічного співробітництва і розвитку провела дослідження психоемоційного розвитку наших дітей. І ми маємо сьогодні так само явище втрат в психоемоційному, психосоціальному розвитку. А це так звані м'які навички. Це те, що, власне, забезпечує успіх молодої людини, людини взагалі в реальному житті. Окрім того, ми маємо втрати в формуванні вольових якостей наших дітей. Ми маємо втрати в навіть в питанні здоров'я. Діти, які тривалий час перебувають в онлайн-освіті, не мають відповідної рухової активності. Все це призводить до зниження якості нашого людського капіталу. І це та проблема, над якою сьогодні працює Міністерство освіти спільно з обласними державними адміністраціями, спільно з департаментами освіти, спільно з експертним колом. Ми виробляємо політики і затверджуємо їх на рівні вищого керівництва держави щодо того, як нам подолати ці втрати. Що нам треба зробити для того, щоб підвищити якість нашого людського капіталу, щоб забезпечити нам успіх нашої країни і успіх кожної особистості, кожної людини в майбутньому її житті. Це дуже важливо для нас. Зі слів Оксана Лісового, Міністерство освіти працює над тим, аби в новому навчальному році максимально залучити дітей до очного формату навчання, звичайно ж, створюючи насамперед безпекові умови для учнів. Почуємо міністра освіти. Наша політика, яку ми називаємо «Школа офлайн», містить кілька компонентів. Перший компонент – інфраструктурний. Сьогодні уряд виділяє державні субвенції для регіонів на будівництво укриттів. Регіони так само виділяють кошти на своєму рівні для того, щоб будувати укриття, дофінансовувати там, де не вистачає коштів державних досягнення цієї мети. Ми залучаємо до цієї роботи донорів, партнерів, і як наслідок ми маємо вже частково закриту цю потребу. Ми будуємо укриття в школі, яке дозволяє дітей повернути до очного формату навчання. Але не тільки дітей з тої школи, де ми будуємо укриття, але і дітей з найближчих сіл, найближчих районів, з громади. І для цього уряд виділяє субвенцію на шкільні автобуси. І от сьогодні ми в Миколаєві вручали чергових 6 шкільних автобусів головам громад. Це дозволить підвозити дітей з громади до тої школи, де буде збудоване укриття.
Тобто, зрозуміло, організовувати навчальний процес або в очному, або в змішаному форматі, що вже частково вирішує цю проблему. Третя складова, ми також інфраструктурного цього компоненту, третя складова – це девайси. Ми також розуміємо, що не всіх дітей ми зараз можемо привести до шкіл, з ряду об'єктивних причин, в тому числі і того, з причини того, що не вистачає коштів для будівництва укриття в усіх абсолютно школах. Тому ми працюємо над забезпеченням всіх регіонів, особливо прифронтових регіонів, до Миколаївщина відноситься до такого регіону, необхідною кількістю девайсів для вчителів і учнів для здійснення онлайн-навчання. Окрім це от три такі складові інфраструктурної частини проекту «Школа офлайн». Окрім цього, є організаційна складова. Організаційна складова передбачає профілізацію навчання відповідно до категорій дітей. На жаль, війна розділила наших дітей на категорії. Якщо до війни, навіть під час ковіду, ми мали одну, ну, фактично, категорію дітей, тобто діти навчались в школі, ну, в рамках тих форматів, які дозволяло законодавство, вони могли бути там на педагогічному патронажі, на сімейному навчанні, але в цілому всі навчались в школі. В період ковіду всі навчались онлайн. То зараз у нас діти розділені на категорії дітей за кордоном, дітей внутрішньопереміщених, які переїхали в інші регіони країни, дітей в відносно безпечних районах і регіонах, дітей, які навчаються на прифронтових регіонах, і дітей, які знаходяться взагалі на тимчасово окупованих територіях. І кожна ця категорія дітей потребує окремого підходу, бо їх обставини абсолютно непорівнювані. Кожна із зазначених категорій учнів мають отримувати якісну освіту. Для цього, на думку Оксана Лісового, має бути профілізація навчальних закладів. І робота в цьому напрямку розпочнеться вже цього навчального року. Громади будуть самі обирати, яку зі шкіл перепрофілювати під онлайн-навчання. Цей заклад повинен мати найсучасніші технології для дистанційної освіти. Далі пряма мова Оксана Лісового. Ми будемо спонукати, в тому числі дітей внутрішньопереміщених осіб, виходити на навчання в школи в тих регіонах, де вони знаходяться фізично. Там, де це неможливо, ми будемо спонукати їх іти в школи, в яких організована якісна онлайн-освіта, і це можуть бути їхні школи, в яких вони навчались, і громади повинні будуть прийняти рішення, яку із шкіл своєї громади вони будуть профілізувати на онлайн-навчання. Але ця онлайн-школа повинна буде оволодіти всім набором цифрових інструментів, діджитальних інструментів для освіти. І оволодіти всіма технологіями дистанційної освіти. Ця освіта повинна бути якісна, і багато шкіл уже це зробили і роблять сьогодні. Міністерство ж освіти з свого боку буде допомагати забезпечити ті школи, які громадами будуть обрані як школи для дистанційного, для онлайнового навчання, всім необхідним. Але ми з системами, системами контролю знань, допомогти знайти і навчитися оперувати цифровою дидактикою, цифровими дидактичними засобами і таке інше. Тому от таку мету ми перед собою ставимо. І я хотів би поінформувати сьогодні громадськість, в тому числі громадськість Миколаївщини, щодо того, що у нас є час на впровадження цієї політики і у нас є мета повернення дітей до якісної очної освіти всюди, де це можливо, з огляду на безпекові умови, а де це неможливо, то повернення їх просто до якісної дистанційної освіти або інших форматів освіти, які забезпечать нашим дітям успіх в майбутньому житті, а нашій країні розвиток і процвітання. Сьогодні готовність шкіл Миколаївщини достатньо висока, вони готові до навчального року, у них немає жодних проблем, які б мені, як міністру, говорили про там відсутність якогось розуміння, що треба зробити. І питання енергетики тут поставлено добре на рівні, і питання ремонтів шкіл, і ми сьогодні були, і ми говорили з громадами, вони забезпечують все необхідне для того, щоб діти там, де вони виходять в очне навчання, отримали, ну, зайшли в хороше, нове, чисте середовище, навіть там, де школа старенька, вони всі відремонтовані, все це ми побачили. Укриття, які, кошти, на які були виділені в минулому році, всі вже побудовані,
прекрасні укриття. Зараз нова субвенція, яка була виділена додатково в цьому році 2,5 мільярди. Тендери вже проведені, договори укладаються, будівництво розпочнеться, і будемо сподіватися, що до кінця року воно буде завершене. Тому прогрес на Миколаївщині все дуже динамічно, все автобуси, перша, до речі, область, по-моєму, це найшвидше відбулись всі закупівлі в рамках державної субвенції. Ось автобуси, уже друга партія поїхала в громади. Тому тут все відбувається добре. Проблеми є такі, які є і у всіх. Наприклад, комплектація вчителями. Дефіцит вчителів сьогодні в Україні є високий. Школярі Миколаєва з початку повномасштабного вторгнення РФ навчаються в онлайн-форматі, і це виправдано щодо безпеки дітей. Адже Миколаїв досі знаходиться в зоні можливого ураження балістикою з боку російських військових. Тож частина батьків побоюється відпускати дітей на навчання офлайн. Тому й досі звучать дискусії про початок навчального року у Миколаєві. Міський голова Олександр Сінкевич відповів на це питання під час прямого етеру в соціальних мережах. Почуємо, що він сказав. Ми до 1 вересня підготуємо десь половина шкіл, десь біля 40 шкіл по місту Миколаєву будуть працювати в режимі офлайн. Тобто в них є укриття, в них є питна вода, в них є там дизель-генератори і таке інше. Другу половину ми продовжуємо ремонтувати. Хочу нагадати, що в нас є три зруйнованих школ. Друга за кількістю, де 1500 учнів навчалася, 51-ша школа. Зараз розробляється проєкт її нового будівництва. Найближчим часом після закінчення створення цього проєкту, ви дізнаєтесь про це новини, і ми передаємо цей проєкт в агенцію відновлення на будівництво нової школи. Також у нас йде робота зараз по 48-й школі, яка також була зруйнована, і ми будемо її переробляти. Тому ми робимо зараз можливість навчатися в 40 школах. В деяких школах, де зареєструється багато людей, ми зможемо навчатися в дві зміни. А всі інші, хто не хоче навчатися офлайн, боїться чи знаходиться в іншому місці, ми будемо надавати можливість навчатися онлайн. Для цього вам повинна звернутися до свого там класного керівника, до своєї школи і дізнатися, чи буде запускатися ваша школа, чи ні. В будь-якому разі ми дамо можливість навчатися і офлайн, і онлайн. В такому гібридному форматі ви зможете обрати для себе, куди і як це робити. На випадок блекауту у нас є там дизель-генератори, хоча ми зараз працюємо з нашими партнерами, щоб деякі з них обладнати батареями і інверторами для того, щоб можна було не лупити ці дизель-генератори, вони не колотили, не забруднювали повітря, а працювали краще. Ми надалі плануємо облаштовувати дошкільні та шкільні навчальні заклади укриттям. Де їх немає можливості облаштувати, будемо будувати сховища поряд, там під дитячими майданчиками. Зараз пілотний проєкт з трьох таких укриттів готується для зборних конструкцій. В будь-якому разі ми будемо вас про це інформувати. Ми повинні всі наші з вами навчальні заклади запустити. Більшість навчальних закладів на Миколаївщині, яким дозволили працювати в очному та змішаному режимі, це школи Вознесенського та Первомайського районів. Як готуються до нового навчального року на Вознесенщині, під час брифінгу 30 липня розповіла виконувачка функцій та повноважень начальника Вознесенської районної військової адміністрації Антоніна Шарата. Пряма мова далі. Ми зараз готуємо заклади освіти до нового навчального року. У всіх громадах створені комісії, які проводять обстеження і готовність цих закладів. До 15 вересня всі громади мають завершити обстеження. До обстежень залучені фахівці, ДСНС, Держпродслужби. Чому трішки зарано, як правило, це було пізніше, але громади мають ще час для того, щоб усунути деякі недоліки, які будуть, і підготувати належним чином заклади освіти до нового навчального року. За попередніми даними, 95% закладів загальної середньої освіти планують здійснювати навчання в очному режимі або в змішаному.
І 82% планують і дитячих садків, дошкільних навчальних закладів також працювати в режимі офлайн або в змішаному режимі. Значить, безпекова ситуація – це не тільки укриття. У наших 14 закладах вже працюють офіцери безпеки, які це Вознесенська і Южноукраїнська міська громади, заклади їхні. У 73 навчальних закладах облаштовані вже тривожними кнопками для того, щоб, ну, за потреби виклик, да, прискорити. 26 класів безпеки відкрито в наших закладах, тобто ця робота також продовжується. Значить, на випадок тривалих відсутності світла, це дуже актуальне зараз питання, 62 наших навчальних закладів вже облаштовано генераторами. Продовжується будівництво у нас укриття в Олександрівському ліцеї, яке було започатковано почато в минулому році за рахунок спільного співфінансування і місцевих бюджетів, і субвенцій з державного бюджету. Також заплановано по такій же схемі будівництво двох укриттів у Прибузькій громаді. Тендерні процедури завершені. Готуються до початку робіт по цим двом укриттям. Також громади працюють над покращенням умов для забезпечення харчування. У нас Вознесенська громада вже пройшла конкурсний відбір і на умовах співфінансування будуть проводити капітальний ремонт харчоблоку в 10-й школі. Більше 8 мільйонів коштів на туди буде спрямовано і місцевих, і державної субвенції. Тобто і в цьому плані працюють громади, продовжують. Зі слів міністра освіти та науки Оксана Лісового, тривалий період в онлайнах призвів до погіршення психоемоційного та психосоціального розвитку дітей. Тому так важливо повернути учнів до школи. Згідно з моніторингом управління освіти Миколаївської міської ради, 65% школярів бажають навчатися очно. Про це каже і директорка Широківської початкової школи з дошкільним підрозділом Людмила Ткач. Почуємо пані Людмилу. Саме дистанційне навчання, на жаль, воно не дає таких результатів, як дає очне навчання. Коли вчитель бачить очі дітей, коли ми спілкуємося. Ми навіть, коли збирали діток просто на короткі такі консультації, і ти помічаєш, що вони хочуть говорити, вони хочуть висловити свої думки. Їм цього недостатньо. Екрану, планшету, телефону їм просто недостатньо. Коли їх там запитали і все. Ні, їм хочеться живого спілкування. І от ми намагаємося зробити все, щоб це живе спілкування з 1 вересня в нас розпочалося. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.